На території паломницького центру в Меджибужі жодного паломника. І готель, і синагога, і некрополь засновника хасидизму Ізраїля Баал Шем Това – все зачинено, а на пропускному пункті напис – карантин. Меджибуж – маленьке селище, і всі люди на виду. І так як гуляли з дітьми їхні громадяни, то на теперішній час немає людей єврейської національності. І ці люди, які також працювали там наші, зараз сидять по домах в зв'язку з поширенням коронавірусу, багато і магазинів, і підприємств нас так само не працює. Ми надіємося, що вони ще й довше будуть так само зберігати спокій і утримуватися від поїздок, так як і наші громадяни. Заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко каже, карантин у паломників розпочався одночасно із оголошеним карантином у Межибіжській фортеці. Тоді й закрили для відвідування і хасидський центр, а паломники почали покидати селище. 12 березня я був тут на єврейському цвинтарі, і вже на той час, як я дізнався, на весь Межибіж було тільки 5 паломників, які чекали закінчення суботи, бо це була саме субота, для того, щоб залишити Меджибіж і поїхати на час карантину до себе на батьківщину. Один із небагатьох хасидів, що залишився у Меджибіжі, доглядати цвинтар та паломницький центр – Габай синагоги Ірмі Конеца. Карантин – проблема, коронавірус – велика проблема. Вони виїхали на 3 місяці. Чекають багато людей, що паломництво відновиться. Але коли це буде, тільки Всевишній може знати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.